Доброго ранку, ребята, Я з церкві слава Боже. У нас доктор Данила Тя Станіслав і Юлія наші пастори. Хотіла поділити по роликам, що я подивилась і що я поняла. І з наступаючим вас і з наступаючим Новим годом. Багато показують людей бо по багато питань. І до цього всього І ці рисуються, і багато що буде, що у 2024 році настанеться. І як люди багато дивляться в житті на, на друге. Не на слово Боже, не на Біблію. Вони дивляться на новини. І скільки ми бачимо в житті, що воно не сопадає са... не ніколи нічого. Але люди витрачають на час по новини. Даже в річні було в житті, раніше люди дивилися менше новини. Як зараз війна почалася, вони більше стали дивитися новини. Але воно нічого не збувається. І люди всі ждуть там. Або що прискажуть хтось там, або погадають, що там буде. Але це все релігозне, це все брехня, і ми бачимо, скільки багато людей вже про це прожили. Є благословення і є прокля... і прокляття. І ці два варіанти ми можемо піти. На благословення і є на прокляття. Третє у нас немає нічого. І до цього все саме обіжає я говорила саме обіжена, що новини багато вражать, але люди і далі дивляться новини, ніколи нічого не сповняється. А якщо ви будете Біблію ізучати, то воно все буде видно і все буде вточ-вточ в -вточ показати. І не треба оцей тратити новини, і треба будь, і треба, Господь дає шанс, і ми дожні браття покаяться, переймати Слово Боже, по Словам Боже, і звучать Біблію. Ребята, кому цікаво, пишіть мені, дивіться. Продовження буде на описанні.